Дивіться, як хазяйнують уроди. Уроди – це одеські, саратські лісники. Бачите, оце квартальний стовп. Нічого тут не написано. А, 14-й квартал. 14-й квартал. Ну, тепер подивіться, що вони рубають. Бачите? Три дуби. Три дуби. Їх хочуть украсти. Три дуба. Їх хочуть украсти. Живі дуби, живі. Всього три, тут пустир. Дивіться, буде геть пустир. Це, вибачте за слово, повні підараси, звісно. Тут других, другого будь не може. Командує тут мент, мусор йому би вкрасти. Бачите? Свіжі дуби. Свіжі дуби. Зелені, гарні. Це наволоч. Не може посадити ні одного дерева, зате рубає і краде наповно. Вон так рубають, ховають. Пеньочки ніби не видно. А тут по листях видно добре, вон дивіться, які пеньки порубали. Рубають, вирубують. Ну там чуть далі ще таке місце, і теж поховані пеньки. 4-5 пеньків на одному місці. Здорові. Ясени, глядічі, там далі не ясно.